Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І наразі поговоримо про таке. У Дніпрі відкривається виставка японської гравюри 18-20 століття. Власне, про це поговоримо з Сергієм Бурбелою, директором музею українського живопису. Сергію, вітаю вас, та Володимиром Маліковим, мистецтвознавцем музею українського живопису. Вітаю. Що ж, Сергію, вам слово. Розказуйте, що це за виставка така? Виставка дуже цікава буде. От, вже, може, наші містяни пам'ятають, що колись у нас була така виставка вже, але з кожним разом вона доповнюється новими роботами. І особливість цієї виставки, що з'явилась відеоарт-інсталяція. От, ті, хто, знову ж таки, відвідують часто наш музей, бувають на наших заходах, да, артерія, на наших інсталяціях, можна сказати, що ця просто, ну, ми от зараз знаходимося там в процесі монтажу виставки. От вже бачили трошки шматочки її, і це просто неймовірно. Ну, в порівнянні з іншими, інші класні, а ця взагалі просто, ну, супер ідеальна, на мій погляд. Коли та де? Ну, маємо на увазі, який поверх? Другий поверх музею українського живопису, зал артерії, так. Коли відкривається? Завтра. А, вже завтра. Після завтра. Я вже трошки заплутався. Після завтра відкривається. Да. І, власне, наскільки вона важлива для вашого музею? Володимир, наскільки? Так, Володимир. Я також трошки доповнюю. Скажу, що загалом в нашому музеї вперше ми заговорили про таке мистецтво, як японська гравюра, ще 2016 року. І з того часу ми експонували цей пласт мистецтва, ми його вивчали. От недарма Сергій сказав, що зараз ми з якимось таким особливим хвилюванням презентуємо цей проєкт, оскільки він для нас жодним чином не новий, оскільки це надзвичайно цікава тема, надзвичайно дивовижне мистецтво. В нас був час готуватися, вивчати його, досліджувати. І наразі ми не лише презентуємо класичну експозицію. Тут я хочу сказати, щоб наші містяни трошки не плуталися, що музей українського живопису – це проєкт, який презентує класичні експозиції, тобто кожен глядач зможе побачити близько 200 унікальних оригінальних аркушів. Це японська гравюра 18, 19 та 20 сторіч. А ось простір «Артерія Дніпро» – це цифровий простір, який презентуватиме безпосередньо відеоарт або діджитал-арт за мотивами японської гравюри. Тобто такий синтез мистецтв класичного та новітнього цифрового, він знову ж таки в цьому проєкті наших глядачів здивує. Якщо сказати трошки про наповнення цієї експозиції, то, звісно, в нас, ну, ті роботи, які були в нашому зібранні, ми, звісно, як будь-яка музейна установа, прагнули провести класифікацію, прагнули, скажімо так, упорядкувати це зібрання, і виявили, що в нас серед 8 існуючих мистецьких шкіл японських представлено близько 4. Найбільш презентована школа Утагава, тобто ми про це також неодмінно розповімо, розкажемо. А також ми звертаємо увагу саме на процес виготовлення свого часу цих робіт, оскільки ми з вами говоримо про ксилографію, про гравюру на дереві. Тобто це найдавніший вид мистецтва, який з'явився у 7 столітті нашої ери, прийшов до Японії він через Корею та Китай, і саме там протягом тисячоліття це мистецтво, воно розвивалося, воно набувало свого розвитку, і наша японська гравюра, вона презентує певно вже пізні етапи розквіту цього мистецтва, але надзвичайно цікаві. Там дуже багато тем, там дуже багато історій, там дуже багато такого наукового підґрунтя, яке познайомить не лише з історією, але і з цим дивовижним мистецтвом. Власне, які мотиви зображення? Хто та що на гравюрах? Так, вже знаючи нашу колекцію, ми скажемо про те, що, ну, по-перше, ми презентуємо такий мистецький напрямок під назвою «Укіо-е». Нехай наші глядачі не дивуються. Так, це в перекладі з японської означає «мистецтво мінливого світу». А простіше кажучи, це гравюри, які свого часу створювалися тиражним методом і мали на меті розказати про повсякденне життя японців. Але не лише повсякденність приваблювала митців того часу. Вони досить часто зверталися до сторінок історії, зокрема середньовічної, оскільки там дуже багато тих моментів, якими японці пишаються. Це, звісно, міфи та легенди, які складають, певно, найбільш такі яскраві сторінки
японського фольклору. Ну і, зокрема, якщо по темам, то це, звісно, баталії, самураї, гейші, красуні, веселі квартали, міфи, легенди. І наші глядачі, чому вони зараз мають поспішати до нас? Наша експозиція, вона трошки доповнилася. У нас раніше було трошки гравюр зі зламу 18 та 19 століття, досить було гарно репрезентоване століття 19, а зараз з'явилися гравюри у жанрі сінханга. Це гравюри початку 20-го століття. Навіть за візуальною естетикою кожен зможе прослідкувати ось цю динаміку, зміну, ну і знову ж таки насолодитися цією естетикою лінії та плями. І правильно замітити, то кожного року, саме в листопаді, відбувається у вас така виставка? Я скажу, що японську гравюру наші глядачі вже давно не бачили, вони за цією експозицією скучили. А виставки у нашому сталому форматі діджитал та класична експозиція, вони проходять ну, практично з перервою, так місяць-два, десь так. Тобто саме ця японська гравюра проходить? Чи вона все ж раз на рік? Ні, її вже кілька років. Так, кілька років не було, тому вже встигли скучити наші глядачі за це. А згадайте, як дніпрянам сподобалося взагалі? Сподобалося дуже, і незважаючи на те, скільки в нас досі було проєктів, всі були впевнені, що в нас цей експозиційний пласт перебуває в постійній експозиції. Всі приходили, були певні, що вони зараз побачать цей розділ. І ми так казали, що, ну, от, на жаль, наразі цієї виставки немає, але ми готуємо її до експонування. Тобто цікавість є, інтерес є. І я хочу сказати про те, що нинішня експозиція, вона ще містить такий досить суттєвий науковий потенціал, наукове підґрунтя, оскільки, прийшовши в експозицію, можна дізнатися про сюжет тієї чи іншої гравюри, можна дізнатися про розділ в цілому, можна дізнатися про ту чи іншу школу митців. І, зважаючи на те, що ми вирішили вести за QR-кодами і текстову частину, і відеоекскурсії, тобто ми зараз навіть працюємо трошки, ну не трошки, а цілком відповідаємо вимогам, які висуваються до прийому відвідувачів саме сьогодні в музеї. Тобто мінімум контакту наукових співробітників із глядачами, тобто кожен відвідувач може самостійно прийти і за допомогою гаджетів повністю і виключно дізнатися всю необхідну інформацію. Як буде працювати саме відео? На телефоні воно буде відображуватися, чи може в наушниках? От як? У нас є окрема діджитал-зала, в яку можна прийти і от постійно перебувати у цьому, скажімо так, просторі відеоарту. А безпосередньо дізнатися про окремі компоненти виставки можна за допомогою QR-кодів, сканувавши їх, ну, таким чином перейшовши за посиланням, і дізнатися. Ви як мистецтвознавець радите спочатку послухати відео, а потім подивитися власне на гравюру чи навпаки? Я хочу сказати, що ну навіть трошки так з обережністю, що це, мабуть, має бути навіть два візити окремих. Одразу прийти і подивитися відеоарт, а потім вже поринати у світ знайомства із японською гравюрою, оскільки, звісно, таку виставку масштабну за один сеанс, за один раз дуже важко обійти, осягнути, зрозуміти. Тому нехай відвідування нашого музею кожен глядач спланує з етапами. Скажіть, що коштує грошей, а що ні? Саме відвідування виставки. Безкоштовне або ні? А чи як організовується, якщо організовується екскурсія цієї виставки? Коштує в комплексі, в принципі, і відеоарт, і експозиція. Екскурсії треба якось заздалегідь буде, якщо хтось хоче дійсно прийти і послухати от такою організованою групою. Да, по-перше, всі мають мати сертифікати, або тексти, тести мають бути вакциновані. Ну, з усіма належними на сьогодні карантинними вимогами. Маски? Ну, так, звісно. Яка максимальна кількість учасників екскурсії? Бажано десь 30, до 30 людей. До 30. Так. Скажіть, як часто ходять взагалі в ваш музей студенти? Бо ми знаємо, що наразі сучасні молоді, ну, більшість так не цікавить мистецтво.
От ви, як музей такий передовий у місті Дніпро, намагаєтеся все ж бути сучасними, максимально бачите і QR-коди, все залучаєте. Чи допомагає це? І ще, що ще робити, або ще більше осучаснитися, Сергію? Допомагає. От ви правильно сказали, що, власне, дійсно ми намагаємось бути в тренді, да, там, в сучасності. От, і у нас дуже багато студентів відвідають наш музей постійно. Що ще ми намагаємось робити? У нас є чудові от відеоекскурсії, наприклад, там Володимир записує їх. І, тобто, знову ж таки, те, що, про що він казав, да, його можна побачити, Володимира, на екрані. От, і він, власне, розкаже вам про те, що знаходиться в одній окремій залі. Тобто експозиція розбита на декілька залів, да, як казав Володимир, там одна з міфами, одна з самураями, одна з гейшами і там веселими кварталами. А от, і в кожній можна почути свою власну історію цього залу, не звертаючись до якби послуг, да, безпосередньо якби живого екскурсовода. Ну, QR-коди, знову ж таки, про які казав Володимир, навіть в каталогах. QR-коди, я знаю, у вас вже давно, так? Так. Така практика. Ну, це вже, да, така необхідність. Сучасність вимагає, власне, музей українського живопису сучасний. Володимире, а гравюри японські, так? Звідки до вас приїхали? З ким співпрацюєте? Ну, так, це колекції, це різні європейські і західні колекції. Довіряє нам Європа такі? Звісно, звісно. Так, так. Такі експозиції. Просто ми завжди пояснюємо особливості створення цих гравюр, оскільки це тиражна графіка, але кожен аркуш, який свого часу побачив світ, він в силу техніки, він вважається оригіналом, він вважається унікальним твором мистецтва. Але такі ж сюжети, такі мотиви можна знайти у провідних музейних зібраннях всього світу практично. Тому це щастя, що іноді, особливо в наш сьогоднішній час, коли ми трошки обмежені у власних подорожах, дуже так приємно, що ось ці неперевершені зразки мистецтва минулого можна побачити у нас в одному місці, саме в межах однієї експозиції. Можна додати, да, що імпресіоністи захоплювалися свого часу. Так, так, так. Ну, це ми також нашим глядачам розповімо, безумовно, що японська гравюра загалом, коли вона відкрилася для Європи, для світу, це сталося в середині 19 століття, то це істинно був переворот в мистецькому та культурному житті. Ну, як вірно було зазначено, імпресіоністи, дуже добре знайомі нам, вони брали натхнення саме у кольорових аркушах японської гравюри. У зібранні Вінсента Ван Гога було близько 400 аркушів. Він казав, що без цього мистецтва Сходу він би не стався, не склався як художник, як митець. І загалом ми можемо казати про те, що європейське мистецтво починає практично новий відлік із відкриттям японської гравюри. Новий виток свого розквіту. Дякую. Чи будуть питання? Питань немає. У мене ще буде питання. Чи є якісь вікові обмеження, що я маю на увазі? Ну, наприклад, можливо, десь є такі якісь еротичні мотиви в гравюрах? Цього разу не буде. Але були. У нас надзвичайно цікавий пласт мистецтва є під назвою «Сюнга». В перекладі це означає «весняні картинки». І саме там зображували безпосередньо акти кохання. Ну, настільки, наскільки це японці свого часу бачили, воліли бачити, воліли зображувати. Але на цей час ми вирішили трошки, на певний час, вилучити цей розділ експозиційний, але ми його також продемонструємо, але в якомусь такому новому втіленні. Чи був популярний такий напрям? Дуже. Оскільки... А от чому? З чим, з чим ви, як мистецтвознавець, пов'язуєте? Чи вас це, наприклад, якось може ображає, що все ж людям більш таке цікаве, так, еротичні мотиви, ніж щось більш вище, духовне? От ви знаєте, я б навіть і не сказав. От приходячи на виставку, я жодної людини не бачив, яка бігла і кричала: «Ой, покажіть мені еротику, мені всі інші розділи не потрібні». А насправді, істинно, там є цікавість в тому, наскільки художники свого часу підходили до цієї теми і з
подробицями, і з гумором, і з гротеском. Тобто там дуже багато таких цікавих складових, які нам варто осягнути, і вже осягнувши цю філософію, дивитися на ці гравюри зовсім під іншим кутом. Це насправді дуже добре, тому кожен наш глядач він комплексно підходив до вивчення наших виставок. Якщо буде багато бажаючих, то нам доведеться все-таки, мабуть, повернути трошки пізніше, да, включити. Да. Тому паче, що час є, виставка вона триватиме близько місяця, ну і там ми будемо переглядати наші терміни. Звісно. У лютому, можливо, так? І тому, аби оживити цікавість наших глядачів, ми, певно, покажемо цей розділ і в новому такому виявленні. Так, що ж, давайте підсумуємо. Чи ви, Володимир, чи ви, Сергію, зверніться до містян та ще раз запросіть на виставку, коли, де та як? З 24 листопада працює виставка «Музей українського живопису», відеозал «Артерія», площа Троїцька, 5А, з середи по неділю, з 11 до 7 вечора. Що ж, я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Сергій Бурбело, директор Музею українського живопису, та Володимир Маліков, мистецтвознавець Музею українського живопису. Говорили про виставку японської гравюри 18, 19 та 20 століття, яка відкриється незабаром вже післязавтра. З вами була Анна Грабанчук. Дякуємо і до побачення.